Що ж відбувається з водою після того, як ми її використали? Вона по трубах спускається в каналізаційну мережу, яка з'єднується з центральним міським колектором. Колектор під землею розташований під невеликим нахилом, тому вода самопливом надходить до каналізаційних насосних станцій, які перекачують стоки на очисні споруди. Вся ця забруднена вода спочатку потрапляє до приймальної камери. Там на її решітках затримується велике сміття – пляшки, ганчірки і пакети. Потім вода надходить в пісколовки, де досить швидко з води на дно камери осідає пісок. Він згрібається в приємок, розташований на дні пісколовки, а звідти насосами збирається в резервуар та вивозиться. Далі, щоб очистити воду від більш дрібних частинок, вона надходить до первинних відстійників, де дрібні частинки осідають на дні. Потім їх згрібають в приємки, а звідти по трубах відправляються на мулові майданчики. Далі очищена вода надходить в дуже довгі камери – аеротенки, де змішується з активним мулом і насичується киснем. Активний мул – це велике скупчення мікроорганізмів, які живляться усіма шкідливими забрудненнями, що знаходяться у воді. Тепер воду потрібно звільнити від відходів переробки бактерій. Для цього передбачені вторинні відстійники. Тут усі продукти життєдіяльності мікроорганізмів осідають на дно камери відстійника, а вода стає чистою. Осад прямує до мулу ущільнювача, де він ущільнюється та втрачає вологу. А щоб осад остаточно висушити, він подається до центрифуги, де з нього видаляються залишки вологи. Після цього він направляється на мулові майданчики. Вивільнена вода з центрифуги, мулоущільнювачів і стабілізатора повертається знову у приймальну камеру на початок циклу очищення. А ось та основна освітлена вода, яка виливається з вторинних відстійників, обов'язково проходить лабораторний контроль і лише потім скидається в Чорне море. Після такої обробки вода стає чистою, а якість її відповідає всім санітарним нормам.